Майже рік він спостерігав, як ворог знищує Бахмут. Гасив підірвані будівлі, розбирав завали, діставав людей. Рятувальний підрозділ Дмитра залишив місто лише на початку лютого 23-го року. Нині чоловік на кілька днів в Одесі з дружиною та маленьким сином. В море занурилися? Уже, так. І як воно? Та нормально, море. Море. Чисте. У цій війні Дмитро з самого початку, у 14-му працював в Слов'янську, в 19-му перевели до ще квітучого Бахмуту. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопці з бахмутського рятувального загону евакуювали родини і зібралися в підрозділі. І коли пішли масовані обстріли КПВВ Майорська, то вже було зрозуміло, що буде там прорив. Там все набільш зрозуміліше, ніж було у Слов'янську. З того дня, каже Дмитро, вони з хлопцями навчилися не тільки гасити пожежі, а й діставати людей з-під складних завалів, надавати медичну допомогу тяжко пораненим. Будівля Бахмутського управління ДСНС на багато місяців стала для хлопців домом. Наш собака, він з нами довго. Прийшов якось, ми його прийняли, нагодували, тепер це частина нашої команди. Жили однією великою родиною, готували по черзі. Вже так на гуморі, що сьогодні там ресторанні блюда. Ну що могли? Ну такого ж немає, що там пішов в магазин, в крамницю і купив. То, що там люди привезли з гуманітарки, то в принципі то і їли. Це були дні нескінченних обстрілів Бахмуту крилатими ракетами та артилерією. Ворог знищував місто район за районом. Вибух! Спалах бачили? Це знову 9-поверхівка. Знову! У день виїжджали до 20 і більше разів. Да, було таке, що там 147 пожеж за добу. Саме перше, що виїжджали туди, де знаємо, що люди живуть. Да, там, де вже знали, що райони більшість евакуйована або взагалі повністю евакуйована населення, то вже, як кажуть, там, ну, потім відкладали. По-перше, було рятування людей. У травні 2022-го в місті лишалося до 50 тисяч жителів. Але до кінця року їх кількість скоротилася в 10. Для цих людей, каже Дмитро, вони були і рятувальниками, і медиками, і годувальниками. 31 грудня, напередодні свята Нового року, Бахмутське районне управління прямує до людей, які потребують питної води. Найдивніше, каже Дмитро, серед всього цього жахіття в місті залишалися діти. Батько двох синів і досі тяжко пригадувати ці дитячі історії. І коли там з-під завалу дітей достаєш, то це саме таке, ну, болюче. І були живі, були врятовані, але були і загиблі вже. І тому і батьки загинули, і дитина. Дворічна дитина загибла, да, разом з матір'ю. 9-річний хлопець був в місті Часов'яр. Існував чіткий наказ про примусову евакуацію дітей, але реалізувати його було складно. Дорослі, що відмовлялися виїжджати, вперто ховали малих. Та в інших квартирах. Звісно ж, там у одної там людини від 5 від 6 квартир там ключі. Тому всі ж квартири не обійдеш. Та ховали, ну все одно знаходили. Бувало такі, що діти там самі просилися, що вже батькам кажуть, ну давай виїжджати батом. Буквально кожна операція була пов'язана з щохвилинним ризиком для життя. Про це намагалися не думати. Відмінно все. З часом Дмитро почав помічати, як рятувальники потроху втрачають інстинкт самозахисту. Покажи брову, Вітя. Я дивлюсь, що починає дуже-дуже ризикувати себе. Тоді ми цю людину так потроху відстраняли, аби зберегти його життя. А ворог зосередився на полюванні за рятувальною командою. Один з бійців загинув, коли під час розбору завалів житлового будинку. Рашисти знову почали гатити. Не влучили в цього разу Веріка, не вийшло. Це починалося з моменту виїзду з підрозділу. Просто щільно так клали по нам, щоб вони як можна, ну, нарушити наш графік роботи, надання допомоги. Потім, коли вже почали по самому підрозділу, так, що і другий етаж із вигорів повністю, тоді прийняли рішення, що вже дуже ризиковано. Аби зберегти людей та уникнути потрапляння в котел, на початку лютого підрозділ вивели з Бахмуту, залишаючи місто Троянд,
Рятувальники дали йому нову назву. Цегли і шлакоблоку, більш нічого. Зараз Дмитро продовжує нести рятувальну службу на Донеччині. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.